12 вересня у Київському апеляційному господарському суді відбулись судові дебати щодо забудови лісу в Бучі. Вирубка бучанського лісу триває вже не перший рік. Громада намагається боронити зелену територію, але не завжди це їй вдається. Господарський суд Київщини раніше підтримував наміри забудовника звести багатоповерхівку в лісі. У перебігу сьогоднішнього судового засідання прокурор помітив порушення. Звернув увагу на експертизу, яка була виконана не за інструкцією. Суд взяв за основу ту експертизу, яка у справі не призначалася і не проводилася. Тобто у справі призначалася судово-землетехнічна експертиза, а фактично була проведена експертиза з питань землеустрою. З цим не погодився представник будівельної компанії, наголошуючи, що немає ніяких меж бучанського спорткомплексу «Кампа», територію якого намагається забудувати. Немає меж, винесених в натурі, які б окреслювали територію Бучанської лісової дачі. Варто зазначити, що судове засідання прийшло без юриста Бучанської міськради, що значно послабило сторону захисту. Міський голова Бучі намагається дистанціюватися від цієї проблеми. Він запевняв, що місцева рада дозволу на будівництво не надає. Бучанська міська рада дозволу на будівництво точно не видає, а це прерогатива Держбудінспекції, яка відповідно розглядає ті чи інші пропозиції, які суб'єкти господарювання подають їм відповідно до процедури і ті в межах компетенції приймають рішення. На території лісу не може відбуватися, принаймні в місті Буча, відбуватися будівництво. Тому що ліс – це державна власність, власність народу, і вона захищена відповідно нормами закону. Але депутат Бучанської міської ради Іван Окує впевнений, що міський голова безперечно більше знає про будівельні роботи біля Кампи. Саме тому він не був присутній на сесії, коли розглядали це питання. Це трішки маніпулювання фактами. Я розумію, що мер Бучі чомусь не прийшов тоді на сесію, коли вони, на мою думку, незаконно притягнули затвердження детального плану території. І, скоріш за все, мер Бучі навіть не підписував це рішення, а підписував секретар Бучанської міської ради Василь Олексюк. Саме детальний план території фактично дозволяє будівництво на цій земельній ділянці. У підсумку головуючий суддя Сергій Гончаров своїм рішенням дозволив компанії-забудовнику «Комфорт ЛТД» будівництво на території лісу. Тобто Бучанський ліс буде знищуватися і надалі. Недоработка прокуратури, тому що вони, я вважаю, представили не всі доказательства, які могли, і не зовсім коректно опровергали доказательства ответчиків. Тобто, можливо, потрібно було провести більш якісну роботу, іменно юридичну. Там була проведена експертиза, яка не була належащим образом оспорена. Не було чітко определено, який же це земельний участок, які його границі в натурі. Суд просто, коли займає якусь позицію, уже определенную, видит, которая более сильна, он под нее подгоняет все доказательства по делу, а другие просто не принимает. Теоретически после апелляции уже может дом строиться. Таким чином унікальний ліс та легені Київщини все ще під загрозою. Аліна Кожуха, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».